Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати знову літні коктейлі, але не нові, а твісти на ті, які вже готував. Нагадаю, минулого разу я готував Апероль Шприц, Мохіто, Джин Базіл Смеш, Том Колінс та Маргаріта. І почну я з твіста на Апероль Шприц. Це буде лімончелло шприц. Доволі просто готується, одразу в келиху. І тут пропорції вже змінені. Якщо класичний Апероль Шприц йде пропорції 3-2-1, звичайно, називається 90-60-30, то тут йде більше вже лімончелло. Ну, мені це, в принципі, подобається. Я люблю лімончелло. 45 мл лімончелло. Я взагалі не люблю наливати всякі гристі або газовані штуки через джигер, але тут 30 мл, я не знаю, як виміряти. Газована вода 20 мл. І залишилось тільки все це перемішати. І лімончелло прицапу. Привіт, друзі! Слухай, цікавий достатньо коктейль. Мені б ніколи не дійшло зробити лімончел шприц. Доволі цікавий твіст. І ну, мені, напевно, трошки не подобається він тим, що тут менше гристого, тому він не буде такий шприц, як сізер. Ну, все одно, досить цікаво. Я вже хочу спробувати. Мені вже не кортить. Боже, як смачно. Так? Так. Але, напевно, хотілося б трошки більше гристого. Ну, так як казав, тому що ну, замало тих бульбашок, які роблять спріц з спріцом. Так, але ще лімончелло достатньо солодка. І коктейль виходить солодкий. А якби додати трошки більше ігристого, воно таке кисленьке, і він був би більш до кислого, а так солодкий. Ну, а взагалі дуже смачний. Та, дуже смачний. Я б, напевно, пропорції, от я на класичний, не змінював. Тобто я б так і робив 3-2-1, і мені здається, от реально було б те, що треба. Але реально, він доволі смачний. Ну, лімончелло, в принципі, вирішує, хто не коштував хоч такий бренд, раджу. Доволі смачна, як цукерка якась така лимонна нагадує, така для дорослих, алкогольна. Ну, прям дуже смачно. Солодко, легенько, не вистачає хіба тільки гристо. Так, я ж кажу, моя порада, цей коктейль. Більше гристого. Ваше життя буде краще. Так, воно зробить коктейль і менш солодким, і більше гристим. Так. Ну. Або знаєте, що ще? Я думала, якщо може хтось вдома робить сам лімончелло, Менше цукру, так. І тоді може і не треба доливати гристого. Ну, треба... все одно, хочете бульбашок сам. Тобто, як ти п'єш Апероль Шприц, він такий газований, приємний. А цей, знаєш, таке гристе долили, коли вже таке декілька днів постояв. Ну, дуже дякую, дуже смачно. Я, як і на початку, кажу тобі, що я би не додумалася зробити собі лімончелло шприц. Хоча, я не знаю чому, це ж дуже смачно. Так, і дуже просто. Так, будуть ще коктейльчики, я пішла, ти готуй. Скоро я повернусь. І до нього, і до вас. Наступним коктейлем буде твіста мохіто. І це буде Royal Mojito. В принципі, такий твіст не дуже, скажімо так, цікавий. Там всі складові залишаються тим самим, окрім того, що замість газованої води йде просекко. В принципі, готую класичну версію. Це приблизно 14 листочків м'яти, ну, в залежності від їх розміру. Верхушечки зберігаємо на прикрасу. Тепер треба її трошечки хлопнути, щоб пробудити м'яту, щоб вона запахла, виділила свої ефірні масла. Далі треба додати лід до келиха. 60 мл білого рому. Знову нагадаю, що я не використовую крашлі, тому що я його не люблю. Використовую лише в тільки коктейлях. Далі Sea Lime 15 мл. Та цукровий сироп 10 мл. Тепер я це все добре перемішаю. І треба долити доверху ігристе вино. І ще раз це все діло перемішати. Ну а прикраса залишилась така сама м'ята в половині.
і Royal Mojito Mate. Що ж, Діана, готова до другого коктейлю? Готова. Мохіто, я, до речі, люблю мохіто. Мені здається, це суперлітній, суперкласний, суперосвіжаючий коктейль. Він створений для літа. А з просекою? Ну, він такий достатньо алкогольний. Так, він міцніший. Ніж звичайний. Так, прям відчувається, але не знаю, чи подобається мені більш, ніж класичний, напевно, так. Так, мені теж подобається, бо, наприклад, з класичної версії іде спрайт. Ні. Іде газована вода. А, газована вода. Просто чому літ спрайт? Тому що, типа, газована вода додається і цукор. Uh-huh. А цукор плюс газована вода, ну, плюс-мінус, і лайм. Це спрайт. Щось схоже на спрайт. Ну, типа, називають Lemon Lime Soda. 7-Up, Mountain Dew. Мені ця версія подобається більше. Ніж класична. Ніж класична. Uh-huh. Так. Так, вона більш алкогольна. Але я не рахую це якимось мінусом. Ну, таких багато не кажу, речі. Так, але він освіжаючий, і чутно гарно ром, і гристи ти відчуваєш. І кислий, суховатий. Ну, такий так. більше смаків в нього, такий більш різноманітний. Угу. Так. От ти правильно сказала, бо звичайний мохіто порівняно з цим достатньо рівний. Ну, такий м'ятний, кислий. Ну, з цим. Ну, я ж кажу з цим. Ну, так, якщо цим порівняно. Ну, а знову ж таки, додали лише просеку, але... Ну, я тут все гарно відчуваю. Ну, такі мохіто для дорослих. Для дуже дорослих. Тому що, якщо алкоголь мохіто такий десь 18-25. Тут вже за 25. Так. А як версія, дуже цікаво, дуже непогано. Мені сподобався. Я ще раз кажу, мені сподобався. Добре. Так, перейдемо до наступних тестів. А, то я вже маю йти. Добре. Затрималось тут. Вже закриваємо бар, лучше не вибачити. Що ж, перейдемо до наступного твіста. Це буде твіст на Джон Колінс, це буде Кофі Колінс. Готується на шейкері. І як не складно догадатись. Що ж, як ви могли зрозуміти з назви, основою його це кавовий лікер. Кавовий лікер 45 мл. Лимонний сік 30 мл. Та цукровий сироп 20,5 мл. Так, тепер шейкую. Та перливаю у келих хайбол. І дороху треба налити газовану воду. Ось, в принципі, все. Кофі Колінс готов. Що ж, Діана? Кавовий Колінс. Як тобі? Достатньо цікаво. Мені здається, буде смачно. О боже, як смачно. А я, до речі, не знав, тому що не знав, як кавовий лікер буде з лимонним соком себе поводити. Ну, американо з лимоном смачно ж. Що? Такий приємний. Ну, в принципі, як я зрозуміло, що це буде кисло-кавово, але саме поєднання дуже приємне. Я не знаю, не можу передати, тому що воно так з кави і перетикає в кислоту цю. Угу. Дуже приємний. Угу. Прям освіжаючий і... Неочікуваний. Дуже приємний коктейль. Угу. Солодкий. Він на початку, як ти сказав, дуже кавовий, а потім... Дуже кислий. Дуже кислий, так. От мені, я спочатку подумала, що мені здалось, що він дуже кислий, але ні. Спочатку ти п'єш, і він солодкий, а потім п'єш, ну, як от випив, і вже в тебе в роті така лимонна кислота. Але достатньо освіжаючи. Освіжаючи, смачно, так. Ще головне, в принципі. Так, так. Мені сподобалося. Я, я не знав, що очікувати від цього коктейлю. Не роби так, тому що там жазики. Вибачте. Ось, і я доволі здивований, що це так смачно. Я
в цілому люблю Колінси. Хто не знає, Колінси це, скажімо так, сімейство коктейлів, типу Саури, Дейзі, таке інше. Ух ти. Ну, тобто вони однакові, тільки міняється основа, і ти можеш там щось там зробити, навіть з горілкою Колінси. Mm-hmm. Дати горілку і там, потім знову там та, лимон, цукор газоване. Mm-hmm. І вийшло у тебе там горілка Колінси. Ух ти, цікаво, слухай, я не знала. Ну, те саме із саурами, із дейзі коктейлями. От саур, наприклад, є ще і на джині, і на віскі, ну, там, так. На текілі. І так само із дейзі. Хто не знає, дейзі — це яскравий приклад, це маргаріта. Угу. Дейзі — це де замість цукру дають лікер. Угу. Ну, тобто, такий саур, тільки замість цукру лікер. Угу. І називається дейзі? Називається дейзі. Ну, в принципі, Маргаріта тобто раніше ми... називалася Текіла Дейзі. Вау. Тобто ми вивчили вже, що таке Колінси, Саури, Саури і Дейзі. Там ще багато фізи, ну, коротше, зараз не про це. Так. Так, але коктейль достатньо цікавий. Слухай, вже три коктейля і всі досить смачні. Не було такого, що нам не сподобався. Особисто мені сподобались всі три. Ну, тільки до лімончелло були питання, але це вже в пропорціях погратися, вона буде... Так, але ну, вона, він був смачний. Він був смачний, але недостатньо газовий, ну такий гристий і трохи засолодкувати. Я ж кажу, змінити пропорції. Ну тут теж засолодко, спочатку. Спочатку. Ну, спочатку. Тут цікаво, прям розкриваються смаки. Прям. Так, так. Тут теж засолодко спочатку, бо кола достатньо солодкий, а потім реально, я не розумію, як так, не перекривається ця кислота. Не балансується, просто так. Воно... Одне спочатку солодке, так. А потім кисле. Тобто немає так, що воно якось змішалось і вийшов такий плюс-мінус коктейльчик. Ні, досить цікавий, клас. Ще один варіант на літо взагалі. А для тих, хто любить каву, так це, мені здається, такий варіант класний. Так. От, бо ти вже не знаєш, яку каву пити влітку. Айс лате, американо з лимоном. Фрапучино всякі, так. Так, можна ще бамблбі пити. Але, як варіант алкогольного, дуже смачно. Да, ну ти дивно так перечисляла безалкогольні кави, напої, а тут це переслали до коктейлі. Ну, але все одно, тут є кавовий лікер, хто любить каву, кислоту, вам сподобається. Якщо ви знайомі з цим коктейлем, напишіть нам, будь ласка, в коментарі. Так, і мені в цілому цікаво, скільки коктейлів, які я сьогодні приготую, знали ви. Напишіть, теж дуже цікаво буде. Так. І як варіант, якщо ви не знали коктейлі, не любите пити каву, можете написати свій улюблений літній коктейль. А я чекаю на четвертий. Так, четвертим твістом це буде твіст на маргаріту. І буде міскаль маргаріта. Мені вже подобається, тому що я обожнюю міскаль. Не буду гати часу і перейду до його готування. Міскаль 45 мл. Апельсиновий лікер 22,5 мл. Сік лайму 22,5 мл. Сироп агави 5 мл. Та трохи солі. Тепер залишилось тільки шейканути коктейль. Та перелити в келих Old Fashion. Лайм та міскаль маргаріта готова. Міскаль маргаріта. Мені здається, це дуже смачний варіант. Ну, мені теж. Я обожнюю міскаль більше, ніж за текілу, тому мені здається, це буде прям топчик. Так, буде такий кисленький, солоненький, ще й трошки підкопчений варіант маргарити. Смачно, смачно, смачно. Mm-hmm. Гарний коктейль. Так, ну прям дуже насичений смаком міскаля. Угу. Так, в принципі, більше нічого не відчуваю. Ну, відчуваю, що він кислий. Контро, я десь загубився, напевно, для мене. Так, але це нічого не спортило. Ні, не спортило, дуже приємний смак. Ну, плюс він солодкий, це ж лікер, він балансує кислоту від лайму. В будь-якому випадку він там не зайвий. Так, як і агава. Так, ну там вона мені дуже подобається, тому що я. Ну, я люблю дуже міскаль. Mm-hmm. І мені подобається більше, знову ж таки, за класичний варіант, тому що класичний йде з текілою, це йде з міскалі. Але я одразу чомусь згадала, коли ти казав про маргаріту, ти знаєш один рецепт дуже гострий маргарит.
Ну, я вже готувати для тебе гостру маргариту, але я знаю, про що ти кажеш. Так. Обов'язково приготую. Ти знаєш. Секретну маргариту. Так. Ну, тут... Тут немає нічого зайвого. Все тут добре з цим коктейлем. Ну, так. І як з назвою, в принципі, де міскаль маргарита, так ти її отримуєш. Угу. Ой, хочеться пити і пити. Прям взагалі, чотири коктейлі, які хочеться допити до кінця. Бо вони дуже смачні. Міскаль не кожному зайде, напевно, тому що в нього такий, ну, дуже копчений смак, і він, ну, важко з чимось порівняти. Та ти ні з чим не порівняєш міскаль, його треба, ну... Або любиш, або ні. Так, і спробуєш, і тобі або сподобається, або ні. Ну, багато, в принципі, напоїв важко з чим порівняти один з одним. Ну, в цілому, якщо віскі, що окей, так, віскі з віскі порівняєш, а так, все різне. Ну, і так. Міскаль теж різний, ну, відрізняється від інших, тому або він вам подобається, або ні. Я згодна. Ну, а тут, ну, я не знаю, що ще тобі сказати. Я скажу тобі дякую. Всі чотири коктейлі дуже смачні. Немає такого, що я якісь би обрала серед них, бо вони всі по-різному смачні. І під настрій, бо я б вже обирала собі якийсь коктейль, як би хотіла. Всі літні, всі гарні. Який вам сподобався найбільше? Напишіть нам в коментарях. От з цих чотирьох. Можливо, ви з усіма чотирма цими коктейлями знайомі. Так, але це ж не останній коктейль. Не останній? Не останній. Ми жартували минулого разу 5. Вау, я би думала, що в нас 4, і це останній коктейль, і я маю зробити якийсь ітог всього відео. Так, підсумки зробиш після наступного коктейлю. Тоді супер, я чекаю. А Діана вже... збиралась з вами прощатися, казати, щоб підписувались на канал. А ви, поки дивитесь, якщо це навіть не останній коктейль, все одно можете підписатися, поки ми вам про це не нагадали. Я пішла, а ти готуй. Добре. Що ж, і останній на сьогодні буде твіст на Basil Smash. Це буде Basil Smash. Бразильський Basil Smash. Бразильським його робить саме кашаса. Взагалі я люблю робити твісти на Basil Smash, це додати якусь ягоду. Зазвичай це полуниця або малина. Просто той самий склад іде в коктейль, просто додається якась ягода. І це робить смак, ну, таким цікавішим, ягідним, ну, доволі смачним. Але сьогодні приготую саме Basil Smash. Так, і в шейкер відправляю 12 листочків базиліку. Ну, але якщо вони такі розміром, то трошки менше. 20 мл лимонного соку, 15 мл цукрового сиропу, тепер це треба трохи помадлити, і далі добра порція кашаси. Все, залишилось тільки згортати коктейль. Та перелити його келих Old Fashion. І прикрашаю базиліком. Коктейль Basil Smash готов. Тепер це останній коктейль, Діана. Ага. Ну, знаєш, я забула, що ми минулого разу знімали 5, і що не вистачає саме коктейль з базиліком. Що ж ти так? Ах, Боже, як чудово він пахне. Ух, кашаса дає знати своїх. Що? Жінок тобі подобається більше. Так, так. Тут все ж таки класика перемогла. Але, непогано. Непогано, але можна я скажу одразу, що кашаса, він дуже, дуже, дуже агресивний в коктейлі. Ну, от прям чутно тільки кашаса. Базилік теж достатньо насичений, так, правильно, за смаком. І тут його в коктейлі я майже не відчуваю. Так, хоча я дав, я там багато дав, там такі великі листочки були. Ну і він доволі ароматний. Так? Та ні, гарний базилік. Мені занадто багато смаку кашаси. Тобто хотілося б, щоб він
поєднався з базиліком і відчувалось набагато, знаєш, от більш такі яскраві смаки, базиліка, лимон, кашаси. Він ледь відчутно. Mm-hmm. Ну, от як і випадку з кайперіні. Ну, тобто кашасу треба любити. Ну, не знаю, я вже так, я ще до цього, ну, типу, до цього, скажімо так, просто ввечері собі готував кайперіні. Mm-hmm. Це та людина, якій не дуже сподобалась кашаса. І, знаєте, мені вже більш подобається. Так, з кожним разом більше подобається. Mm-hmm. Ну, я та людина, яка не готувала собі кайперіні. Але просто я не скажу, що цей коктейль саме несмачний варіант. Але з джином базилік відчувається яскравіше, більш вираженіше, і тоді це прямо безіл. Ну так, так, так. Тут кашаса, тут не безіл. Так. Якщо ви хочете відчути... Майже допили. Ми, бляха, ми от кожен раз коктейль наш такий, є питання до коктейлю, такий, він не дуже, щось тут не так, і ми... Допиваємо, бо ми хочемо розсмакувати і розказати. Зазвичай це відбувається ось по цій причині. Не тому, що ми п'ємо і він дуже смачний, а хочеться нагадати собі смаки і розказати вам, і щоб ви зрозуміли, що ми відчуваємо. Так, коротше, мені подобається ця версія, але якщо попередні коктейлі були для мене смачніше за класику, в цьому випадку класика мені більше подобається. Але з кашасою мені подобається теж. Отак. Ну, я, напевно, з тобою згодна. І якби мене б змусило обирати між класикою і цим, я, скоріш би, до класики. Я не скажу, що мені не подобається кашасу, просто він, от як і міскаль, має дуже виражені свої смаки. Тобто це агресивний алкоголь, і мені здається, ми вже минулого разу казали, що б ти туди не додав, кашасу буде відчуватися. Це алкоголь з інтенсивним смаком, так само, як і міскаль. Міскаль, кампарі, вермути, вони дуже насичені в коктейлях. Так. Ну, навіть джин, він теж насичений, але він гарно поєднується. От ялівець, він добре грає в коктейлях, мені подобається його післясмак. В кашаси тут трошки інша історія. Він, я би сказала, що погано поєднується в коктейлях, бо він завжди домінує. Так, його краще соло літи, ну, типу, в одиночку, або якийсь алкоголь, який просто підкреслить саме смак. Смак, так. Тут не має бути чогось от такого, як базилік, бо ти його не відчуєш. Ти навіть, мені здається, скільки би м'яти ти не додав, все одно він буде домінувати. Ну, можна якось спробувати приготувати мінт смеш, ну, м'ятний смеш. З кашасою? Ну так, або мінт джуліп, знову ж таки, з кашасою. І спробувати, бо так, м'ята, коротко, вона теж... Десь треба в нотатках записати, проробити коктейлі з кашасою. Бо, ну, смак досить цікавий, кашаса відчувається гарно. Але в тих умовах, в яких ми знаходимося, хотілося б, щоб і гарно відчувався базилік. Чого тут не відбувається. Так, все. Обсудили кашасу. Маємо надію, що вам було теж цікаво це послухати і зробити висновку. Якщо ви пробували кашасу, ви з нами погодитесь. Так. Це досить агресивний алкоголь. Так, ну коротше, моя порада, краще додайте ягоду і зробіть без смеш з джином. Наприклад, так, полуницю. Так, буде ну якусь сезонну. Так, ну або там чорницю, ну що у вас є. А ватермелон можна додати? Кавун я не дуже люблю. Коктейль, тому що він доволі водянистий. І коли ти його шикуєш і щось таке з ним робиш, він не дає так багато смаку, як хотілося б. Я, я працював з кавуном, і краще використати вже алкоголь, якийсь, ну, типу лікер, або там сироп. Коротше, щось насичене вже кавуном, прям сильно насичене. Тобто кавун ти не радиш додавати? Ні. Ну, тоді нам залишається полуниця, малина, чорниця, лохина, щось таке. Диню можна теж використовувати, ну. Просто ж кажу. У мені здається, кавун, до речі, з динею і базиліком, і джином буде дуже смачно. Так? Мені за так, тому що диня така приємна, солодка. Може там з пропорціями трошки треба пограти, менше там цукру давати, може більше.
кислоти, ну це в залежності від дині. Угу. Ну так, так. Тому що, щоб не розбалансувати коктейлі. Ну, а з приводу цих п'ятьох, от який тобі один з цих п'ятьох сподобався найбільш? Для мене, напевно, це буде кофі або кавовий Колінс. Угу. Не знаю чому, але смаки в нього самі були цікаві, тому що, кажу, от, ну, треба скуштувати, щоб зрозуміти, про що я кажу. Ти п'єш, він спочатку, ми вже казали це, але нагадаю, він солодкий, кавовий, а в кінці такий кислий. Тобто, я ж кажу, якщо в коктейлях ти п'єш, і воно, він такий одразу кисло-солодкий, це на поверхні. А там же смаки один за одним розкриваються, і це доволі цікаво. Ось. Так. Я не можу з тобою не погодитись, мені теж сподобався кавовий, і ще мені сподобався перший з лімончелли. Але там треба трошки допрацювати, і ми теж казали, я нагадаю, додати трошки більше ігристого. Так, просто зробіть класичний апероль шприц, просто замість апероль налити лімончелли, і буде те, що треба. От такі висновки в нас сьогодні. Що писати в коментарях? Ми вам вже нагадали, можете просто нам написати якийсь свій улюблений коктейль, або, може, ви хочете з чимось поділитися. До речі, я хотіла сказати окремо дякую, як ми сьогодні знову знімаємо ролик з Кашасою, один із підписників під одним з наших відео розкрив повну історію і те, як... Та, виробництво і все так, таке. Так, роблять Кашасу. Дуже вам за це дякую. Так, дуже цікава і корисна інформація. А на цьому ми з вами прощаємось. Так, точно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і побачимось в наступних відео. Па-па. Всім па-па!